Пригадуєте, коли Янукович 2010 року начебто поїхав на зустріч з своїм візаві, тодішнім президентом Росії Медведєвим. Нічого ніхто не очікував. Але вночі з'явились Харківські угоди, де Віктор Янукович продав територію України російській військовій базі до 2042 року. Він на це не мав права, і зараз він буде робити те саме. Ми повинні не просто чітко заявити, ми повинні тут відстояти свою незалежність, свою свободу, свій суверенітет і свою країну. Ми повинні не дати Януковичу підписати угоду про вступ до Митного Союзу і тут його попередити. Якщо угода буде підписана, він може залишатись в Москві, а в Київ не повертатися. Ми його тут тепло зустрінемо, якщо буде підписана угода про продаж України.